На Мукачівщині вже втретє відбувся етнофестиваль «Бобовищенське Гроно». Традиційно представники всіх населених пунктів району якомога яскравіше намагалися презентувати свої побут та традиції. Фестиваль не Кольчина, фестиваль Мукачівського району. І ми, як голови, зобов'язані прийняти участь, тим більше показати все, що ми можемо. Під час урочистої ходи жителі сіл та селищ у колоритних закарпатських вбраннях та співаючи українських народних пісень проявили свою оригінальність. Хтось вражав ефектним одягом, хтось – цікавою появою. До прикладу, Кольчинська громада на фестивалі з'явилася у супроводі байкерського мотоцикла, а Бобовище привезло своє вино на раритетному тракторі. Вражали не лише ефектною появою, а й приготуванням традиційних закарпатських страв. Великолучківська громада презентувала автентику саме готування страв, які стосуються кукурудзяної муки. Виключно від хліба до голубців все має частку кукурудзи. Це є якби наша така ізюмінка або яка от нашого краю, нашого села. Для усіх присутніх відбулося традиційне дійство. Споглядали, як у давнину чавили виноград. Ті, хто відвідав таку яскраву подію, наголошують, що фестиваль є особливим. Він допомагає зберегти закарпатську культуру, колорит та традиції. Я радий, що таке зібрання проходить у нас на Мукачівщині, і воно може служити школою в нашій державі. По-перше, масовість. Всі продумані мероприємства і саме головне, що і погода сприяє. Одним із головних завдань фестивалю було обрати найкраще вино цього року. Дегустаційна комісія оцінила більше 30 вина різних сортів. Кажуть, такого широкого асортименту вина різних сортів немає в жодному куточку України. Переконані, що Закарпаття має всі передумови, щоб стати виноробною столицею нашої країни. Це дуже добре для нас, тому що є реалізація, багато є постійних клієнтів. Ну, і перемога зазвичай теж дає плюс, тому що клієнти йдуть до тих, хто займає якесь призове місце. П'ють сухі напівсолодкі десертні. Це залежно від схід, трошки п'є напівсолодкі десертні. Наші вже київляни вже п'ють сухі вина, бобовищани п'ють сухі вина, то традиційно для бобовищан сухі вина. І на колишні села теж п'ють сухі вина. Ми печаємось, у нас є авторські вина, це «Чорний принц», це вино для мужчини. Далі потім у нас йде букет Мартина. Спокусниця у нас є, Троянда Закарпаття, сухі вина, Кабарне, Мерло, Сепараві. Присутні на фестивалі відзначають масштаби дійства і задоволені, що це вже стало доброю традицією. Проте дехто вважає, що було б краще, якби фестиваль тривав один день. Більше учасників, більше виступаючих, дітки гарно виступають. Ну, все добре. Найбільше подобається те, що відновлюються наші традиції виноробства. Багато чого ми дізнаємо про різні села, тому що тут збирається не лише Бобовищенське, але різні села, різних сіл, традиції, звичаї. Я думаю, що люди тут дістають багато емоцій позитивних. Є таке десь побажання, що все-таки свято має відбуватися в один етап, тобто одноденне свято, але з дуже великим розмахом і дуже великим ударом. То треба так робити, щоб один день сильний удар і дзвінко гучно на всю Україну. Фестиваль закінчився, залишивши після себе купу позитивних емоцій та сподівань на наступний рік. А винороби вже готуються, щоб на четвертому етнофестивалі не менш яскраво представити свій край.